Вітаю. Сьогодні у нас є 6 вересня. Так досить вітряно і спекотно. Хоч уже календарна осінь, але досить тепло. Єдине, що ночі прохолодніші і довші. Сьогодні зранку я пішов на свою пасіку, бо у нас тут ходить медвідь, відвідує пасіки, але нічого, все добре. Але сусідська пасіка, вона так десь на відстані 2 кілометрів від моєї, то ведмідь вже там був 2 рази. Перший раз він побив 4 вулики, і іншим разом прийшов знову, то побив 2 вулики, зробив трохи шкоди, ну то таке буває, то природа. Ведмідь не розуміє, що то там живуть люди, ліс, його територія, ну таке, як то кажуть, до цього треба бути готовому. Ну нічого, все добре, то ми вже так сьогодні йдемо, відвідаємо ліс, подивимося, чи є якісь гриби. Хоч досить сухо, таке, надія мала, але відвідати треба. Тому йдемо, все, що буде, покажу вам, цікавого перегляду. Треба бути завжди обережним. Це є чорна карпатська гадюка. О, голова така в неї трикутником таким. Досить небезпечна, ядовита змія. І вона прям так, от така стежина. І вона на самій стежині, то що її легко помітити, бо колір в неї такий кидається в очі. Ну, треба бути обережним, бо вона на самій стежці, там, де ти якраз йдеш. Ну і відповідну обув треба, щоб відповідала лісові, що коли наступиш на неї, щоб вона не прокусила. Туди в траву. Ну, треба бути обережним. Такі гриби також так підсохли. Все хоче дощику. Водичка там десь з землі. Хоч так досить сухо. А вона ніколи не пересихає. Ну як бігає. Аби як сухо, вона хоч тоненьким струмочком. Ну, тече. Вже признаки осені. Ці квіти постійно восени так розцвітають. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, у нас на них кажуть морозінки. От вже коли стає прохолодніше, то вони зацвітають. О? Сироїжки так прям як росли, так і засохли.
сьогодні тільки такі засушені гриби. Майк щось вишукує. Такий грибочок нам зустрічається. Я не пам'ятаю його назву. Мені так пригадується, що це якийсь такий червонокнижний вид грибів. Така цікава форма у нього. Майк винюхує, вишукує. Я сьогодні так повернув. Тут така полянка серед лісу і є яблуня, дичка. Я їх колись, ось гілки, я прищеплював гілки. То я повернув подивитися, чи зародили яблука. Ну є потрохи. Є. Але мене здивувало, що дуже багато гілок поламаних. Прям так, ну видно, що то не вітер. І я придивився. А то все зрозуміло. Скрізь отакі подряпини на дереві. Ось видно. О. А це медвідь. То яблука були на землі. Він всі визбирав і вирішив залізти на дерево. Ось видно його сліди нігті. О. Це медвідь так. Ну, вони ходять, де є дерева, старі сади. Ну і не нехтують відвідати пасіку. Так він поламав. Ну то нічого. Майка бігає. Ну то таке в горах буває. Це тварини, це їхнє життя. Як то кажуть, мають право. Ну трошки поламав. Ну то нічого, то заживе, гілки відростуть молоді. Що зробиш? Тварини також хочуть харчуватися. На, то видно. Ух. Прям, ну він залазив на неї. І таке. Ну таке. Добре, йдемо далі. Майк качається. Ну то він чує запах ведмедя. І він так, ніби також відмічає територію. Да, він чує, що тут був ведмідь. Бо він тут добряче так походив. Все витоптане. І Найк це відчуває. І все досліджує. Правда, Найк? Да? Ну що, де ведмедик? Десь спить. Доста сухо. Гриби прям так на місці засихають. Дуже сухо. Найк щось копає. Щось вишукує там. Все йому цікаво. Прислуховується, де я.
Аж хвіст видно. Нема, сьогодні я так відвідав і хвойний ліс, і буковий ліс. Нема. Грибів нема. Дуже, дуже сухо. Вони десь, звісно, є по одному, ну мені не трапились. Як прохолоджується тут, бо то по лісі так важко, то в лісі сухо, але тут ну то погано видно, але це є цього ведмедя слід. Є, ось, ну то не чітко видно тут, може десь ще трапиться, що буде чіткіше. А так то по лісі сухо, то так, де біля струмків можна побачити, де він ходить. Ну тут прям видно так, дичка зарядила, все витоптано тут. Ну і яблук багато на землі є. І то він так приходить, де знаходить. Ну тут видно, що активно відвідує він цю яблуньку, бо яблук багато, і на дереві багато, має що їсти. Це вовчий слід. Також вони звідси нікуди не поділись. Є вони. Такий досить великий слід. Ходив я десь так годинки дві, перевірив кілька таких хороших грибних місць. Був у хвойному лісі, і в буковому. Нема жодного білого, я не знайшов. Тому ходити сенсу більше немає. Десь по одному є, звісно. Але я не натрапив сьогодні. Треба чекати дощику. Тут будуть гриби. А поки так. Ну то нічого, то буває. Природи так. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Незнайком додому. До зустрічі.